Ну і тим часом рашистські ж ЗМІ звинувачують Кадирова у загибелі понад 20 вояків Росармії у Курській області. Коли Кадиров проголосив про так зване звільнення села Рижівка на Сумщині, ЗСУ накрили вогнем окупантів, через це вони зазнали втрат, пишуть у тамтешніх пабліках. Деякі проявляють ініціативу звернутися до Путіна, аби той покарав Кадирова за загибель бійців і той безлад, який влаштовують кадирівці на фронті.